86 хворих з коронавірусною хворобою наразі перебуває на лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це Суспільному розповіла завідувачка інфекційного боксованого відділення для дітей Вікторія Леньга. За її словами, кількість хворих на COVID-19 зросла втричі. 68-річну хмельничанку Раїсу Возну сьогодні виписують з інфекційної лікарні, де вона лікувалася від ковіду. Жінка каже, вона не вакцинована. Я поступила сюди з високою температурою, діарея, рвота. І перед тим у мене 3 дні була теж вдома температура, але дали направлення, де я приїхала сюди, мене поклали. Я вже тут 16 днів. 64-річна Надія Чук, каже, потрапила до інфекційної лікарні разом із своїм чоловіком. Лікувалась тиждень. Її також виписують сьогодні. Я захворіла і в мене була висока температура вночі. Я зразу рано звернулася до сімейного лікаря, яка зробила тест позитивний і дала направлення сюди, в інфекційну лікарню. Зразу почали лікувати, ускладнень нема. На сьогоднішній день у закладі 86 хворих з коронавірусною хворобою, розповідає завідувачка інфекційного боксованого відділення для дітей Вікторія Леньга. Серед них є діти, є дорослі. Серед тих, які госпіталізовані, переважають сільські жителі. Міських жителів десь приблизно третина. Якщо брати вікову категорію, то це діти молодшого віку, основні діти першого року життя, перших років життя і пацієнти за 60, тобто хворі, в яких цілий букет різної супутньої патології. На жаль, деякі пацієнти помирають. І в серпні було 6 летальних випадків. Якщо говорити про Хмельницьку міську громаду, каже головна спеціалістка управління охорони здоров'я Ірина Кондратюк, то захворюваність на COVID-19 збільшилась більше, ніж вдвічі. Якщо ми мали за тиждень 127-128 захворівших всередині серпня, то наразі за останній тиждень ми маємо вже 480 захворівших. І якщо на останній тиждень серпня ми мали всього 28 захворівших дітей, зараз ми маємо вже 62, тобто більше, ніж вдвічі більше. Ми маємо 15 чоловік в міській лікарні і 80 чоловік загалом в інфекційній лікарні, серед яких 28 – це жителі Хмельницької міської громади. Дітей мало, всього 2. Наразі, каже Ірина Кондратюк, є перебої з вакциною в громаді. До кінця серпня ми мали достатню кількість вакцини Pfizer. Наразі ми отримали на початок вересня невелику кількість вакцини Johnson. На сьогодні ми вже маємо залишки, близько 50 доз на всю Хмельницьку громаду. Також в основному це йдуть бустерні дози. Департамент охорони здоров'я зв'язався з Міністерством охорони здоров'я і нам обіцяють всередині вересня, що ми отримуємо достатню кількість вакцини Pfizer. В нас є достатні кількості вакцина CoronaVac. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.